Давай выключим светло и будем молчать про то, что не можно словами сказать, не можно писать, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати. Навчилась мовчати про то, що ніколи не звола би збрехати, про то, що ніколи мені не спитатись. Ми будемо з тобою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози. Передаємо вітання нашим захисникам. Слава Україні! Бережіть себе! Ми будемо молитися і будемо тримати клас. Дякую. Голодною стала чаєва кружка.